Надати допомогу у ліквідації наслідків вибухів на військових складах у Чернігівській області готові на Хрещатику 36. Про це на пленарному засіданні Київради заявив міський голова Віталій Кличко. За його словами, на поготові 11 пожежних автівок та 5 десятків надзвичайників. За потреби негайно вони вирушать на місце інциденту. За перебігом засідання Київради стежить кореспондент 5-го Наталка Юрчук. Наталю, вітаю. Отже, у мене до тебе два запитання. Як Київ має намір допомагати постраждалим від вибухів на Чернігівщині? І як, власне, Київрада відреагувала на підписання мирової угоди між НАК «Нафтогаз» і підприємством «Київтеплоенерго» про постачання блакитного палива? Мої вітання, Юлія. Мер Києва Віталій Кличко заявив, що зателефонував меру міста Ніжин та запропонував свою допомогу. Як ми знаємо, більшість людей, які проживають поблизу вибухів на військових складах у Чернігівській області, евакуювали саме до міста Ніжин. За останню інформацію, найближчі години туди прибувають понад сотня людей. За словами депутатів, які опікуються цим питанням, вибухи були чутно навіть у Прилуках, які знаходяться за 25 кілометрів від епіцентру подій. Людей евакуйовують у сусідні міста та розміщують у школах, садочках та спортивних залах. Наразі є величезна потреба у питній воді, а також матрасах, ковдрах, подушках, одязі будь-якого розміру, взутті, шкарпетках, підгузках. Нести речі депутати закликають за адресою вулиця Малишко 25/1, це поблизу метро Дарниця, приміщення спілки ветеранів АТО Дніпровського району. Кошти волонтери не прийматимуть, а у соцмережах кияни вже розпочали активний збір необхідних речей. Прямо мову слухаємо. Що сталося сьогодні вночі на військових складах? Це питання ми готові. Освіта складає переважну більшість витрат нашого бюджету, понад 13 мільярдів гривень, розуміючи, що це найключові інвестиції в наше майбутнє, найдорожче, я не буду нікого переконувати, найдорожче, що є у кожного з нас, це наші діти. Сесія розпочалася з години запитань до мера. Найболючіше питання задав депутат від київської команди Вадим Васильчук. Коли ж нарешті у оселях киян з'явиться гаряча вода? Відповідав на це питання заступник міського голови Петро Пантелєєв. Він заявив, що нарешті «Нафтогаз України» підписав мирову угоду зі столицею. Завтра її мають затвердити у господарському суді міста Києва. Після отримання ухвали суду «Київтеплоенерго» протягом 5 днів зможе підписати угоду на постачання газу за пільговими умовами. Також зазначу, що водночас депутат від фракції «Свобода» Святослав Кутняк зазначив, що якою ціною у кранах осель киян з'явиться гаряча вода, а кияни мають знати. Сума питання – понад 2 мільярди гривень, які заплатять з міського бюджету. І це тоді, коли у травні влада відхрещувалася від сплати будь-яких боргів. А пряму мову слухаємо. І серед позитивного, Київрада має внести зміни до бюджету, аби столичні вчителі отримали усі заплановані надбавки. Планується, що це вже буде на початку жовтня. Також зазначу, що депутати проголосували за вдосконалення електронного запису дітей до шкіл та садочків. А, наприклад, якщо у батьків є двоє дітей, то батькам буде вигідніше подивитися цю модернізовану систему і братів та сестер залучити до єдиного закладу. Які ще переваги цієї системи? Слухаємо. Вибачаємося за технічні незручності. Також зазначу, що проект рішення щодо розірвання інвестиційного договору на Поштовій площі депутати перенесли на 11 жовтня, тобто наступний четвер. А питання щодо екопарку на Осокорках взагалі перенесли до рішення суду. Наразі у мене вся інформація. Юлія.